історична споруда кінозал «Перемога». Його побудували ще за часів Чехії. Він і тоді, і зараз вважався одним з кращих місць для розваг та відпочинку на Закарпатті. Втім, трохи недалекої історії. Початок 2000-х років. Стан кінотеатру жахливий. Ні про які сеанси чи концерти тут мова не йде. Дерев'яні стільці, обвалена стеля, яка будь-якої хвилини могла обвалитися комусь на голову, завалені непотребом приміщення і, як іронія, згадка про споруду, що має історичну цінність. М'яко кажучи, непривабливий і вхід до споруди, яка відразила сірістю та убогістю. У 2005 році у акті обстеження споруди, який провела комісія за підписом секретаря Мукачівської міської ради, підтверджено наступне, цитую. Прийшли в незадовільний стан дерев'яні конструкції даху та покриття з етернітових плиток. Протікає м'яка покрівля, потребують заміни водостічні труби та жолоби. Внаслідок протікання даху пошкоджена та частково зруйнована зовнішня і внутрішня штукатурка. Потребує заміни підлога з керамічного та дощатого покриття. Будівля кінотеатру «Перемога» потребує комплексного ремонту. 44-та сесія 4-го скликання Мукачівської міської ради рішенням від 5 липня 2005 року вирішила надати дозвіл на переукладання договору оренди будівлі. Тоді міським головою Мукачева був нині народний депутат Василь Петьовка. Тож рішенням сесії зробили перші кроки для реконструкції та відновлення будівлі її історичної функції. До слова, споруда так і залишилась у комунальній власності міста. Її не продали приватникам, як це зробили в інших містах, і де, до речі, подібні споруди просто зруйновані. Тож після передачі в оренду в приміщенні кінотеатру почалися роботи і реконструкція. За невеликий проміжок часу зусиллями внутрішніх інвесторів та підприємців кінотеатр «Перемога» перетворився на сучасний кіноконцертний зал. Тож так виглядає кіноконцертний зал зараз. Для тих, хто там ще не був, пропонуємо подивитися і, власне, для всіх порівняти. З реконструкцією кінотеатру, який став кіноконцертним залом, місто отримало пристойний майданчик для проведення концертів, конференцій, урочистих заходів. Тут замінили стелю, здійснили зовнішні роботи, внутрішні, встановлена найсучасніша система опалення, кондиціонування, водопостачання. Це те, що надає відчуття комфорту. Під час реконструкції продумали все до найменших дрібниць. М'які комфортні крісла, підлога, яка відповідає всім вимогам, збережена історична ліпнина на споруді. Зараз перше, що охоплює, коли заходиш до зали, відчуття комфорту. Нагадаємо, виконані ці всі роботи зусиллями інвесторів та орендарів. Одним словом, є що порівняти до і після. Тут постійно організовують концерти за участі зірок української та світової естради. Перелік виконавців, які побували тут, гідний столичних сцен. Група «Тік» розпочинає у Мукачеві концерт. Що прийшли? До слова, всі ті, хто давав концерти у стінах відреконструйованого кіноконцертного залу, визнають, умови для проведення таких заходів тут якнайкращі. Щодо власної діяльності «Перемоги» як кінотеатру, то він чи не найкращий на Закарпатті, причому зі збереженням цін на квитки, які є найнижчими в Україні. Тут використовують передові технології кіноіндустрії, аби глядачі мали можливість першими оцінити досягнення у виробництві кіно у різних форматах 3D та 2D. Відвідування кінотеатру «Перемога» – один із найулюбленіших способів культурного відпочинку мукачівців та гостей міста. Ціни дуже низькі, ну, порівняно з іншими великими городами. Хороші сучасні фільми показують. Хожу. Часто, ну, двічі в місяць хожу. Приблизно раз в місяць, якщо цікава прем'єра. А так, не дуже часто. Я ходжу на кожний фільм. А я почти не кажу. Сподобалось. Атмосфера, приємні люди, квитки продають гарно, там навіть є попкорн і так далі, тобто приємно. Вартість квитка у кінотеатрі «Перемога» на сеанс різняться, залежно від формату 2 чи 3D, часу, ряду та місця. Причому ціни на квитки досі є одними із найнижчих в Україні. Здавалося б, всі умови є, лиш би розвиватися. Та на останній сесії Мукачівської міської ради 23 червня у пункті «Різне» секретар вніс пропозицію розглянути кілька питань, одне з яких пов'язане із кіноконцертним залом «Перемога». Варто додати, заздалегідь про розгляд цього питання на сесії мова не йшла, не було його і в проектах рішень, які мають оприлюднюватися напередодні сесії. Наступне питання – проголошення конкурсу з відбору суб'єктів підприємницької діяльності для оцінки об'єкту оренди будівлі кінотеатру «Перемога» на площі Кирила і Мефодія
3-2 міста Мукачева. Під час розгляду цього питання міський голова Мукачева мотивує, чому раптово виникла необхідність ухвалення рішення із цього пункту порядку денного. Дане рішення є процедурне. Даним рішенням буде оголошено конкурс по відбору суб'єктів підприємницької діяльності, які будуть оціняти кінотеатр «Перемога» для здачі в оренду. Хотів би трохи додати, це ніяк не стосується ні викупу, нічого іншого. На сьогоднішній день остання експертна оцінка проводилася в 2007 чи 2008 році, після чого у нас було дві економічні кризи – інфляція, і девальвація, і інше. Відповідно до грошової оцінки нараховується сума оренди. Нічого навіть є, це не може. Треба оцінити наново для того, щоб було більше надходжень до міського бюджету. Рішення прийняли за результатами голосування. За 21, проти 1, 10 утрималося, 3 не голосували. Один із депутатів міської ради, який не голосував, пояснив свою позицію. Вчора нам був розданий порядок денний, в ньому було кілька питань різних, але окрім того, міський голова озвучив ще кілька питань, про які ми не те, що не знали, ми до них не готувалися і навіть не розуміли, чому вони були внесені саме на розгляд цієї сесії. Як виявилося, були питання по кінотеатру, по депутатським комісіям і по автостанції. Досить такі питання, скажімо, резонансні. Міський голова, фактично, я готовий сказати, що одноосібно прийняв рішення за підтримки депутатів «Єдиного центру» про те, що якби зробити по-своєму. Щодо кінотеатру, я вважаю, що це рішення є свого роду такою політичною помстою за, скажімо так, позицію засновників дирекції цього закладу. Юристи з приводу прийняття рішень подібним чином мають своє пояснення. Наскільки мені відомо, то цей проєкт рішення був винесений з голосу, а не був оприлюднений на сайті. Як то вимагає закон України про доступ до публічної інформації, він говорить про те, що будь-який проєкт рішення, який розглядається сесією міської ради, він має бути оприлюднений на сайті за 20 календарних днів. Якщо він не був оприлюднений, відповідно порушена процедура його прийняття і є усі підстави для його оскарження, тобто особи, які вважають його незаконним, мають право його оскаржити в суді і скасувати. Такі випадки по Україні вже є. Тобто процедуру прийняття рішень, кажуть юристи, було порушено. Нагадаємо, кіноконцертний зал «Перемога» перебуває у комунальній власності. Орендується за договором на строк 25 років, а остання оцінка майна здійснювалась у 2011 році. Вони мали право ініціювати переоцінку, тобто без повідомлення орендаря. Ну, якби вони цей проєкт рішення своєчасно оприлюднили на сайті, відповідний підприємець має мати ліцензію, встановлену на зв'язку для того, щоб проводити оцінку комунального майна. Рішення сесії 23 червня 2016 року наступне. Мукачівська міська рада вирішила. Управлінню комунальної власності виконавчого комітету Мукачівської міської ради оголосити конкурс відбору суб'єктів підприємницької діяльності з визначення експертної оцінки об'єкту оренди майна комунальної власності з метою встановлення розміру орендної плати. Якщо все-таки конкурс відбудеться, це означатиме у подальшому підняття орендної плати і, як наслідок, здорожчання послуг для відвідувачів. Ми запитали у мукачівців та гостей міста їхню думку з цього приводу. Якщо піднімуть більше білет, щоб не стояти, то кінотеатр менше буде ходити. В тому, що рівень прожитковий наших людей досить такий маленький, і я думаю, що люди почнуть економити і менше будуть витрачати грошей на розваги. Мабуть, відвідуваність трошки зменшиться, але будуть люди, які будуть відвідувати кінотеатр. Ну і про слова та дії. Нещодавно, з 18 травня, протягом кількох днів у Мукачеві проводили бізнес-форум для підприємців. Тоді міська влада активно закликала всіх інвестувати у розвиток міста. Мукачево відкрите для всіх, як для бізнесу, не тільки іноземного, а також і українського, так і місцевого. Наразі ж перший крок до відлякування місцевих інвесторів зроблений. Цілком ймовірно, що наразі мова про зниження орендних ставок після проведення експертної оцінки не йде. Якщо після всього орендні ставки для орендарів кінотеатру піднімуть, то це означатиме здорожчання вартості послуг, у тому числі і для споживачів. В разі ухвалення рішення про підняття ставок, ймовірні судові позови, та ця справа набуде неабиякого розголосу. Ми звернулися за коментарем до колишнього мукачівського міського голови, а нині діючого народного депутата України Василя Петьовки з проханням прокоментувати ситуацію, яка склала
процеси навколо кіноконцертного залу «Перемога». У коментарі нашим журналістам народний депутат розповів. Змінювати правила гри під час того, коли угода укладена згідно чинного законодавства та діє принаймні неетично. Угода про оренду кінотеатру «Перемога» підписана, затверджена рішенням двох сесій Мукачівської міської ради, підтримана депутатами попередніх скликань. Зміна ставки оренди зараз призведе до здорожчання послуг та не буде на користь інвестору, який вклав кошти у ремонт та облаштування споруди, яка залишається у комунальній власності міста. Чомусь питання зміни оренди плати виникло тільки зараз у міській раді цього скликання, яка неодноразово заявляла про сприяння інвестиціям. В той час, коли представники діючої міської влади розповідають про створення сприятливого клімату для бізнесу, бачимо пряму протидію інвесторам, які вже багато років працюють та сплачують податки у бюджет міста. Тому бажаю новій команді, меру, міській владі, аби вони насправді залучали інвесторів, зацікавлених у розвитку міста, і щоб слова щодо сприятливого економічного клімату не розходились з діями, аби вони залучали побільше нових інвесторів і при цьому всьому не порушували угод із тими, які вже багато років працюють для розвитку міста та наповнюють його бюджет. Як розвиватимуться події далі, слідкуйте в ефірі М-Студіо.